Доброго дня, друзі! У музеї мистецтв відкрилася виставка «Слов'янські бестіарії». Це прекрасні ліногравюри, створені школярами з Голованівського ліцею Кіровоградської області і школи міста Гудкова, що в Сілезії у Польщі. Це один із результатів роботи міжнародного проєкту «Коли більше об'єднує, ніж розділяє», який проходив у жовтні на Кіровоградщині і в Польській Сілезії. 23 учнів з обох країн протягом місяця пізнавали культуру один одного. Народну культуру Польщі і України, досліджували свої корені, історію, етнографію, народні мистецтва і ремесла. Вони пізнавали один одного свій народ, свою культуру, свою історію. І в результаті тих майстер-класів, лекцій, численних воркшопів вони створили прекрасні ліногравюри, які стали ілюстраціями для книги «Слов'янські бестіарії». Це трьохмовна книга, написана польською, англійською і українською мовами з ілюстраціями, створеними нашими дітьми. В цій книзі розповідається про міфи українського і польського народу, про давні слов'янські легенди та міфічних істот, якими наші предки населяли свої оселі, природу навколо, ліса, озера, поля, вірили в них, поклонялися ним. І вірили, що ці духи допомагають їм у житті чи навпаки заважають. Якщо ви хочете дізнатися більше про слов'янську міфологію, побачити роботи, створені руками наших талановитих дітей, завітайте до музею мистецтв з 8 по 24 грудня. Будемо раді вас бачити.